На мій погляд, принципово полягає у тому, що вони хочуть скласти таку, виробити таку зброю, ну вже проводити іспити, ракету в даному випадку, яка б могла досить великий час літати і впливати на те, що коли, як її можна застосувати. Дійсно, це похоже на Вундервафе, німецьке, гітлерівське, і ситуація дуже близька до того, тому що в цей час, там кінець 44-45, саме керівництво фашистської Німеччини мало на це надію і безпосередньо сам Гітлер. Але з чим це обернулося, для всіх відомо. Тому тут такого роду потуги можна проводити, на мій погляд, аналогії. І крім того, наприклад, Сармат, які вони вже якби поставили на бойове чергування стратегічну ракету, двічі проводили іспити, один невдалий, і з такою вирогідністю ставити це вже на бойове чергування. Це злочин з точки зору, скажімо, безпеки світової. Але росіяни це роблять, маючи на увазі, що якби іншого виходу у них немає, нічим впливати на керівництво західних країн і тому держав. І тому вони шукають шляхи, яким чином це здійснювати. Тобто тут більше воєнно-політичний тиск, чим стан озброєння, яке вони анонсують, і пропаганда російська розносить по світу. До речі, щодо залякування, ну дійсно, ось часто можна почути там побоювання з Заходу, що, мовляв, можливо, там ескалація чергова від Росії, можливо, там якісь певні дії, але номенклатура озброєння, яка є в Російській Федерації, вона вся застосовується в Україні. Єдине, що залишилося, чим можна лякати ще поки що, так, це ядерна зброя. До речі, ось пропагандистка Маргарита Симонян виступила з ідеєю здійснити ядерний вибух на території Росії, як вона висловилася, десь над Сибіром. І таким чином, на думку Симонян, буде покарано колективний Захід, з яким, за її словами, нібито воює Росія. Ось це все, знову ж таки, ми розуміємо просто, що це такі висловлювання однієї з пропагандистки, чи за цими словами може щось реальне таке стояти. Цей же ж вибух може статися і випадково, навіть під час випробувань. Якщо я не помиляюсь, то там якраз таки недалеко, ймовірно, можуть бути відбуватися ось ці випробування буровісника, про що ми вам з вами згадуємо. Симонян є стара авантюристка, більше безумовно в інформаційному просторі, але бачите, з претензією на глобальні підходи, інформаційно-політичні і військові. Тому це злочинець, по якому плаче відповідні міжнародні юридичні структури, мається на увазі суди, я маю на увазі. І дуже критично треба відноситися до таких заяв. Безумовно, пропаганда загальноросійська використовує і Симонян, і інших поплічників Путіна інформаційні для того, щоб збурювати в першу чергу свій народ з болот, тому що, скажімо, суспільство світове більш критичне до всього цього відноситься і більш критично отримує інформацію, на підставі якої приймає якісь рішення, в тому числі і під час кампаній вже політичних, які все більше охоплюють держави, мається на увазі в Польщі, і в Америці. Рік, але вже, бачите, займається як пов'язаний з виборами. І тому громадянам України теж треба вчитися таким підходом, відрізняти зерна від плевел, як говориться, і чітко уявляти, де фейки, а де правда, за яку ми боролися в останній революції в Україні, які бореться наш народ всі ганебні з боку Російської Федерації війни. Пане Ігоре, тепер хочемо з вами поговорити про ті ракети, які ми можемо отримати. Я не знаю, вже скільки разів ми протягом усіх ефірних годин згадували ракету «Атакамс».
Омріяно. Відтак, армія Сполучених Штатів Америки готова надати Україні частину своїх ракет великої дальності «Такмз» з касетною бойовою частиною, як тільки президент Байден схвалить передачу, про це заявив помічник глави Пентагону з питань закупівель Дуглас Буш. Тут варто зауважити, що це не ті ракети «Такмз», напевно, які нам були потрібні з самого початку, тому що звичайна ракета – це 300 кілометрів, з бойовою такою частиною касетною – це 150 плюс кілометрів. На вашу думку, чому передають саме з касетною бойовою частиною нам ракети? І які пріоритетні завдання насамперед стоятимуть з використанням цієї зброї? Тому що вже про Кримський міст ми не можемо говорити, тому що ми з цими боєприпасами, ну, напевно, що не дістанемо до Кримського мосту. Але можете мене виправити. Тому, Але разом з тим, саме касетна модифікація дозволяє вражати зовсім інші цілі? Абсолютно, точно. Касетні боєприпаси – це призначено для знищення піхоти ворога. Вони, безумовно, не будуть ефективні по нанесенню ударів по об'єктам, такі як міст Керченський, чи споруди другої, третьої лінії, які нам треба пробивати на системи оборони ворога на півдні. Тут важливіше, скажімо, в двох аспектах. По-перше, тому що принципово атакамси почнуть поступати, а саме ракети, тому що пускові установки в вигляді хаймерсів, колесна платформа і МЛРС, це гусенична платформа, два пакети можуть нести ці пускові установки. Вони вже у нас є, обслуги для такої роботи підготовлені, і справа прийняття рішення. Відносно того, що військові готові, питання в політичному, це давно про це чули і знаємо. Питання в прийнятті саме цього політичного рішення. В умовах політичних обставин, які зараз відбуваються в Сполучених Штатах, в Конгресі, вірогідність цього, на мій погляд, зменшується, на жаль. Хоча є відкрите, закрите рішення, і ми повинні уявляти, що зараз досить складна ситуація на фронті, зв'язана з тим, що треба приймати дуже відповідальне стратегічного рівня воєнно-політичне рішення. Саме відносно чого? Де і яким чином проводити перспективні бойові дії? Тобто на Сході росіяни перекинули 25-ту резервну армію, перегруповуються і готуються для продовження наступальних дій. Причому якщо раніше вони були на рівні тактичних і просування, ми збили цей наступальний імпульс ворога і проводимо там дії оборони, оборонно-стратегічну операцію. Але ще раз говорю про те, що вони підтягнули цілу армію. Це змінює стан оперативно-стратегічний, скажімо, на Східному фронті. І в зв'язку з цим, залишившися в силах оборони України резерви, чи будуть застосовуватися на півдні, тому що там, на мій погляд, недостатньо засобів ураження для того, щоб пробивати другу і третю лінію на Бердянському, Мелітопольських напрямах. Противник і там перекинув свої елітні частини повітряно-десантні, зупинив просування наше на Бердянському напрямку і намагається це робити на Мелітопольському. Хоча тактичного рівня вдале просування невеличке з боку сил оборони, відбувається Прокопівка, ніжніше роботи на РБВ. Але це незначне просування вперед, і тому тут треба головнокомандуючому нашому генеральному штабу проводити оцінку, і це час червень відносно того, яким чином організовувати подальші дії. Тому що все більше західних оглядачів говорять про те, що треба вже зосереджуватися на наступах весняних з боку сил оборони України. Але не вирішене питання кампанії цього року, тобто до кінця, там, осінньо-зимній період 2023 року.
Пане Ігоре, додам інформацію оперативну для наших глядачів і для вас, що додалася повітряна тривога в Одеській області, також повітряні цілі попередньо крилаті ракети з території Криму, Херсонщини у напрямку Дніпропетровської області прямували і вже фіксуються вибухи у Кривому Розі. Тому просимо, будь ласка, реагуйте на системи сповіщення. Також, пане Ігоре, повідомляють, що в районі Красноперекопська тимчасово окупований півострів Крим. Зараз чути вибухи, про це повідомляють підписники, очікуємо офіційну інформацію, але неспокійно було в Криму не тільки зараз, але і вночі, і так само вчора надвечір, тому що була ракетна небезпека, лунали системи сповіщення, потім в Міноборони РФ взагалі заявляли про спробу висадку десанту з боку Збройних сил України. Це все зрозуміло, те, що вони говорять, але цікавий той факт, що в коментарі Суспільному Крим представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов розповів, що в українській розвідці звернули увагу на регулярну утилізацію вибухонебезпечних предметів на території тимчасово окупованого півострову Крим. І якраз вони про це заявляють тоді, коли лунають такі от вибухи і розквітає бавовна. На вашу думку, це дійсно така от утилізація в них чи прикриття на тлі постійних от таких інформаційних меседжів? Повідомлення. З вашої інформації, та, яка розпосюджувалася раніше, можна відслідкувати, що тут більше, скажімо, пропагандистського і пояснення, і, скажімо, утаємничування дій, пов'язаних з тим, що наші засоби нанесення ударів по об'єктам військовим противника на тимчасово окупованій території, і не тільки, а на об'єктах і Російської Федерації, безпосередньо вони збільшуються, і ми майже щодня бачимо підсумки. Вони вже в самому Севастополі, де не проводили, і, до речі, просуваються в цьому і в окремих населених пунктах Російської Федерації, де не об'являли повітряні тривоги, але бачать, чим це обертається. Громадяни виступають, тому що не встигають в укриття, тому що укриття не підготовлене і вимушені просуватися вперед. Така боротьба в Севастополі безпосередньо йде. Тому це чітко треба уявляти. На жаль, з точки зору утилізації, все, що можуть, вони використовують в ході бойових дій. Тобто старе зброєння ще з радянських часів. По-перше, вони таким чином, застосовуючи його, підвищують свій потенціал щодо враження, хоча незначно, це не дуже ефективна зброя, але все рівно зброя. І крім того, вирішують таким чином і питання тої утилізації, так сказати, безпосередньо на території України, а не формальне подачі інформації, ну, про ту, яку говорили. Пане Ігоре, хотів окремо ще поговорити з вами про те, що Росія використовує, точніше підтвердила використання іранських боєприпасів, але йдеться про які? Ми традиційно говоримо про шахеди, але опубліковане російське Міноборони відео з демонстрацією іранських ракет сімейства «Араш». Це такі собі ракети для РСЗВ «Град». Про це пише видання «Більд», але менше з тим, ми ось спілкувалися сьогодні, на зв'язку був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ України. Я собі зафіксував, що він каже, що навіть на Бахмутському напрямку використовують росіяни ПТРК теж іранського виробництва. Як бачимо, що там співпраця з Іраном розширюється. І скажіть, будь ласка, про які обсяги може йтися? І знову ж таки, чи доречно казати, що з огляду на те, що навіть для РСЗВ «Град» вже Росія закуповує БК в Іран, а значить дещо менше залишається в РФ? Чи навпаки, вони закуповують з огляду на те, що хочуть ще більше масштабувати свої можливості і завдавати ударів саме з РСЗВ. Пане Ігоре, одна хвилинка у нас залишається. Ну, я думаю, що відбуваються і ті процеси, тобто кількість зброї і боєприпасів зменшується, і вони шукають будь-які джерела для їх поповнення, в тому числі так званих своїх прибічників, союзників в вигляді як Ірана, так і Північної Кореї, а також таємно Китаю. Це треба ураховувати, з цим треба боротися, це робить сили оборони України.
Пане Ігоре, дякуємо вам, дякуємо за ваш коментар. Бачимо, що продовжується співпраця і Російської Федерації, і Ірану. Пам'ятаємо, неодноразово згадували і про ось ці безшумні шахеди, які почав виробляти Іран. Ймовірно, що Росія може закуповувати ось ці модернізовані дрони в майбутньому, найближчому. І також про іранські балістичні ракети ми також маємо не забувати це. Пахет, якщо я не помиляюся, і також ще один вид, різновид цих іранських балістичних ракет. Так, Зольфагар. Дякую, пане Ігоре, що нагадали. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, був з нами на прямому зв'язку. Ми кажемо вам до зустрічі, будемо раді вас бачити в прямому ефірі вже наступними днями. Ну що ж, за спільну роботу. На все добре.